докладніше про експорт зерна з українських портів поговоримо із заступницею міністра інфраструктури України Олександрою Азархіною. Добрий вечір, пані Олександро. Добрий вечір. Отже, від початку місяця діє зерновий коридор з українських портів. Розкажіть, будь ласка, які підсумки, про що можна говорити, скільки суден вдалося відправити, про який обсяг зерна йдеться? Дійсно, зернова ініціатива працює, і ми вже бачимо 9 суден, які сумарно більше ніж 370 тисяч тонн українського збіжжя експортували. Це дійсно велика подія для всієї економіки, починаючи від фермерів і закінчуючи, власне, знаєте, всім цим ланцюжком, який завершується в портах. І це ні з чим не порівняти ці емоції, які зараз переживають жителі і Одеси, і Чорноморська, які дійсно чують цей гудок кожного корабля, який йде на експорт. Але нам важливо зараз є також, що і заходять перші суди на завантаження української агропромислової продукції. І тут ми маємо вже судно, яке зараз завантажується якраз, воно завантажується Чорноморську, це судно «Фулмар С», і ми очікуємо, що завтра вже зайде до також Чорноморська і наступне судно вже на завантаження. Скажіть, а чи можливе суттєве розширення обсягів цих поставок? Коли воно можливе, якщо можливе, і що для цього потрібно? Власне, минулому щомісяця щонайменше 3 мільйони тонн ми експортували нашого зерна саме через морські порти. Коли були заблоковані наші морські порти, команда Міністерства інфраструктури працювала для того, щоб краще і ефективніше використовувати наші дороги, нашу залізницю. І трошечки нам вдалося перейняти хоча б частину цих вантажів на ці зимні коридори. Але цього недостатньо. Тому що ми вивезли той врожай, який лишився з минулого року, і новий врожай, який ми отримаємо, наші колеги з Міністерства аграрної політики говорять про те, такі досить суттєві цифри, там 50-60 мільйонів тонн. Тобто для цього нам треба вийти щонайменше на обсяг 100 суден на місяць. І ми розуміємо, що для нас тут дуже важливо є саме обсяг цих суден. Чим більше ми будемо мати великих суден, таких як, наприклад, там «Панамакс», тим швидше ми зможемо реалізувати всю цю ініціативу. А звісно, що для нас тут перш за все є питання безпеки. Ми бачимо, що коридор працює. Ми розуміємо, що нам треба війти в правильний ритм, щоб ми от буквально там щодня мали можливість відправляти нові судна і мали там щонайменше від 3 до 5 власне суден для того, щоб цей караван був такий більш ефективний. А от ви згадали про 100 суден, а 3 портів достатньо, щоб їх обслуговувати? А якщо якраз обсяг суден буде достатньо великий, то цього достатньо. Але, звісно, що нам би хотілося і інші порти включити в цю ініціативу. Поки що ми саме на цих працюємо і розуміємо, що все реально, якщо і далі для нас, то, знаєте, повторюся. Тобто важливо не тільки розблокувати від ті, які були з минулого року, не з минулого року, з лютого у наших портах, але якраз і нові кораблі. І ми бачимо, що є інтерес від ринку, з кожним днем він зростає. Вся ця подія, вона впливає на світову економіку, але от, чим більше там буде довіра, тим більше ми будемо мати тих кораблів, які будуть заходити в наші акваторії, і якраз це нам допоможе досягнути намічених цілей. І ще от ви згадали про наземні логістичні ланцюжки, а скажіть, з відкриттям портів, чи не зупиниться робота з розширення цих шляхів постачання, чи будуть їх далі розширювати? Ні в якому разі нічого не зупиниться, це насправді давно треба було робити. І, на жаль, дійсно такі жахливі події вже, знаєте, не залишили нікому вибору. І Міністерство інфраструктури тут виступило таким собі координатором, об'єднавши зусилля і митників, і прикордонників. І, власне, інфраструктурними рішеннями ми вже допомогли там таким пунктам пропуску, як, скажімо, там Кроківець, краще працювати. І далі ми йдемо також у процедурні рішення. Перш за все, завдяки роботі з нашими сусідами, ми шукаємо можливості запровадження якомога більше спільного контролю. Ми шукаємо можливість таких, знаєте, інколи простих рішень, коли треба просто більше цих пунктів, де можна перевірити документи і так далі. Таким чином якраз швидкість збільшити. Тому що, я думаю, ті, хто подорожує до західного кордону, бачать ці жахливі, власне, черги, перш за все, з нашою якраз таки експортною продукцією. Тому це складно і в будь-якому випадку великий попит на це є. Більше того, саме Дунайський портовий кластер, у нас є 3 гарно працюючі зараз саме річкових порти.
порти. І там теж ми ні в якому разі не зупиняємо жодні з проєктів. Це навпаки для нас можливість. І ми бачимо, що регіон там показав хороший такий результат. І тільки спираючись якраз і на наших сусідів, і на партнерів, ми зможемо там ще посилити себе. Більше того, а навіть якби не жахливе повномасштабне вторгнення, ми як країна бачили, що експортні потужності зростають у нас, саме зростають обсяги врожаю, і це все теж треба було б вивозити, тому ми будемо використовувати всі можливі шляхи. Ну і ще одне важливе питання, безпекове. Розкажіть, чи вистачає нашим партнерам гарантії, аби заходити в українські порти? Хто контролює там безпеку? Ну, перш за все, ми розуміємо, що ця ініціатива, вона не була б можливою, якби не Збройні Сили України. Саме завдяки тому, що у нас є захищена там берегова лінія, саме завдяки тому, що ми звільнили острів Зміїний, взагалі ці перемовини стали можливими саме на українських умовах. І тут для нас важливо, що Україна не підписувала жодних документів із Росією, а у нас є документ підписаний з ООН та з Туреччиною, тому перш за все ми спираємося на них. Дзеркальну угоду дійсно підписала ООН, Туреччина із Росією, тобто ми не можемо довіряти Росії, не будемо їм довіряти, але завдяки підтримці партнерів ми саме і змогли взагалі розблокувати ці порти і спиратися саме на їхнє, насправді, слово, тиск і ініціативу. Ще таке питання цікаве щодо страхування. В умовах війни чи стикаються судновласники з проблемами страхування? Якщо стикаються, то з якими? Розкажіть, будь ласка. Звісно, це одне з таких проблемних викликів, питань, тому що в нормальних умовах, звісно, що військові ризики – це окрема взагалі категорія, і ми не просто якби ставимо в такі, знаєте, важкі умови, можна сказати, кожної із наших громадян, перш за все. Тобто, і коли ми говоримо про страхування, ми розуміємо, що ми маємо роботу із там міжнародними партнерами, в принципі, Велика Британія висловлювала не раз готовність допомогти, і дійсно там партнери шукають рішення, як підтримати бізнес, але просто в цьому плані хочеться якби нагадати про ширші такі гарантії безпекові, перш за все, які пов'язані із нашою національною безпекою. І коли у нас вся країна працює фактично під ракетними обстрілами і так далі, залізниця оперує там в найгарячіших точках, наші автомобільні перевезення сягають там до нульових позицій, поставляючи все, що потрібне людям, і які знаходяться близько до лінії фронту, і, власне, до армії, то, звісно, що говорити про ризики, треба говорити про ризики для всієї країни. Тому ми просто, насправді, сподіваємося, що гарантії будуть надані цій країні. Але більш таке комерційне питання, звісно, над ним всі працюють, і я сподіваюся, що саме, повторюся, завдяки нашим партнерам будуть знайдені компроміси. Пані Олександро, я вам дякую за таке цікаве включення. Нагадаю глядачам, це була Олександра Азархіна, заступниця міністра інфраструктури України. Сподіваюся, ще побачимося. Дякую.